Не забув про жодного. Святий Миколай завітав до вихованців Івано-Франківського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Шестилітня Зорянка, як і інші вихованці центру, радіє візиту святого. І добре знає, що на подарунки від Миколая потрібно заслужити. Він приходить до чемних. Вони всі пишуть, і Миколаю всі листі дають, і він все читає, що їм треба. Тут майже 4 десятки вихованців віком від 3 до 18 років. Це діти з неблагополучних сімей, що потребують тимчасової підтримки. Директор центру Василь Серденько розповідає, діти старанно готувались до Миколаєвого свята. Я думаю, що свято Святого Миколая – це для них одне з найкращих і найбільших свят у їхньому житті. Ми вже заздалегідь з ними займалися, вивчали віршики, пісні. Ну, вони знали, що прийде Святий Миколай, що треба буде гарно себе поводити, щоб отримати подаруночки. Святий Отче Миколаю, дуже я тебе благаю, спокій в хату принеси, всіх сиріт ти обійми. Людям дайте всім поради, ласки діточкам малим, щоб забулися про зради і втішалися земним. Подарунки для дітей закупила міська влада. Це книги, солодощі та кольорові кульки. Ірина Головенко, Сергій Царик. Новини на Вежі.